Прийшла негода, звідки не чекали. У Львові затримали хакерів. Так, у Львові СБУ затримала хакерів, які продавали приватні дані 30 мільйонів користувачів. Там були і українці, і європейці, і от це от все. Кажуть, що на продажах цього вони заробили 14 мільйонів гривень. Але, ну, Бог з ним, що заробили, але... Львівські хакери працювали на росіян. Ей, львівські, ж ви ж львівські хакери. Куда вам ще росіянам щось продавати? Ну, думайте, но... Та й таке, що? Друга новина просто чудова. Я максимально радію успіхам українських стартапів. І сьогодні Respeecher. Respeecher – це український стартап, який дозволяє вам клонувати голос якоїсь знаменитості. До прикладу, я можу от зараз говорити, і ми можемо тикнути, щоб мій голос, моє аудіо замінилось ніби... Ніби там, ну, до прикладу, говорить Шварценеггер. Цього, напевно, ніколи не буде, бо в Respeecher немає голоса Шварценеггера. Але це прикольний стартап про те, що можна клонувати голос. In this video, I'll demonstrate a couple of new features of Respeecher's speech-to-speech voice cloning engine. Obviously, I can speak with another person's voice. Зайдіть до них, до речі, от чисто по-братськи рекомендація, подивіться відосики, що там можна робити, і це просто пх. Але то не про те. Компанія Disney працює з ними для того, щоб клонувати голос Дарт Вейдера, який було знято 45 років назад. I want to know what happened to the plans they sent you. Да-да, 45 років назад Дарт Вейдера озвучив Джеймс Ерл Джонс. І зараз йому 91 рік. Ясно, що голос в нього вже не той. Так от, він продав права на оцифровку і клонування свого голосу компанії Disney. Вони з'юздили Respeecher. І тепер, коли ви будете дивитись новий серіал «Обі-Ван Кенобі», якщо побачите Дарт Вейдера, він буде говорити голосом, який було получено з допомогою Respeecher. Блін, ну крута ж новина. І третя новина. В цього блога все ще є рекламодавці. Божечки, бережи вас Бог за те, що в нас є рекламодавці. Щастя вам та всього найкращого! Більшість розробників розуміють, щоб навчання приносило користь, потрібно практикуватись. Але організувати для себе практику може далеко не кожен. Почитати або дивитися відосики – це легко і прикольно, а придумувати собі якісь практичні задачі в коді – не дуже. Щоб організувати для себе якісну практику, потрібно багато ресурсів. Тому в Бобокод чуваки створюють відкриту навчальну систему для досвідчених Java-розробників. Від основ до баз даних, веб-розробка, мікросервіси і клауд – по всіх напрямках вони розробляють тренувальні вправи, які викладають на GitHub у відкритий доступ. Для цих вправ також є круті відеоогляди, які ви можете подивитись на їхньому YouTube-каналі. Бобокод вірять, що кожна людина має необмежений потенціал, який можна розкрити, якщо створити ефективне середовище для навчання. Тому Бобокод створює таке середовище для Java-розробників в Україні. Їх місія – створити ефективну навчальну систему на базі відкритих тренувальних вправ і допомогти тисячам українців стати профі світового рівня. І це п'ятниця, а це саме час для суб'єктивних новин. Суб'єктивні новини. А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин зі всього світу, з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. А особливо цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина. Краще, ніж JPEG. Да. Нарешті є компресія, яка компресує краще, ніж JPEG і зменшує кількістю артефактів. Да, кожен раз, коли ви бачите якусь картинку, вона в якомусь форматі. Це може бути BMP, що навряд чи. Це може бути JPEG, PNG, GIF, їх дохера, коротше. Але, в принципі, вважається, що JPEG є найкращим. Він краще за все компресує, це значить, що картинки будуть менше всього важити. І там набагато менше всяких багів. Ну, є ще VP, але ну, воно не прям так часто використовується. Так от, в одному з KitchenNerdів ми говорили про Stable Diffusion. Це штучний інтелект, який малює те, що ви йому скажете. І от один вчений, якого звати Матіас Бьохельман. Коротше, от десь так. Він, коротше, почав вивчати цю штуку і знайшов, що Stable Diffusion також компресує картинки. І компресує він їх краще, ніж JPEG, а також зменшує кількість артефактів. І казалось би, це дуже круто, але, ну, декомпресію може провести також тільки Stable Diffusion. Це тому, що Stable Diffusion там використовує, там, в общем, досить складний алгоритм. Вони там використовують якісь додаткові дані, які, вроді, кажуть, що от всі по статті може приблизно бути от та штука. Але суть не в тому. Він, коротше,
компресить краще, ніж JPEG. Але є одна проблема, він набагато гірше там розбирається з обличчями, з якимись маленькими деталями, з якимись там будиночками. Але суть в тому, що це зовсім новий підхід до компресії. І якщо зараз Stable Diffusion не може бути використаний як от алгоритм компресії, який розійдеться всюди, то в майбутньому, можливо, ми передивимося, яким чином ми створюємо всякі формати для того, щоб компресувати або відео, або музику, або ну любу графічну або цифрову інформацію. Ви колись дивились серіал «Кремнієва долина»? От вони там придумали новий алгоритм компресії. Ми гребемо капусту лопатами, і так ми знищуємо цифрові носії. Та найважливіше інше. Ми робимо світ кращим. Виглядає, що в майбутньому компресією також буде займатися штучний інтелект. Друга новина – трошечки мілітарних новин. В Сполучених Штатах Америки були проведені тестування роботизованих платформ, які керувались удаленно і могли стріляти з джавеліна або з 50-каліберних кулеметів. Да, роботи, які стріляють джавелінами, і ще й всіх поливають з кулеметів. Мені здається, майбутнє от прям наступило, але не в нас. От було б дуже круто, якби Сполучені Штати Америки передали нам ці роботизовані платформи. То-то здивувались би окупанти. Але новина, звісно, прикольна. І виглядає так, що через декілька десятків років, якщо буде, не дай Боже, якщо буде якась війна, то воювати люди не будуть. Будуть воювати геймери. Я знаю, що чоловічество скоро розійдеться відсюди, з цієї планети. Виглядає та штука з однієї сторони дуже круто, то з іншої сторони дуже страшно. Але що, тепер от джойстик від PlayStation можна буде використовувати для того, щоб вальнути з настоящого джавеліна. Ну круто же. Суб'єктивні новини. Ну що, як тобі новини? Надивився на мої ноздрі. А мені от так подобається зготувати ці новини для тебе. А якщо ти поставиш лайк і підпишешся на цей канал, ці новини і мої ноздрі побачать якомога більша кількість людей. Тобі не складно, мені приємно. Дякую. Третя новина. Netflix не відстає від геймінгу. Да, Netflix відкриває свою ігрову студію. Свою студію вони відкривають в Хельсінкі, ця студія буде займатися мобільними іграми. Керувати студією буде Марко Ластіко. Це ветеран геймдеву, він і в Зінгі працював, і в Electronic Arts працював. Коротше, чувак знає, що робить. В общем, як ви пам'ятаєте, Netflix останній рік старається зайти в геймдев. І в них вже є ігри в їх Android Netflix стосунках. Ви можете скачати ігри від Netflix на свої Apple девайси, окремо, не через Netflix, як можна це зробити в Android, до прикладу. І тепер виглядає так, що Netflix, з якого, просто нагадаю, за останній рік акції впали на 60%, тепер хоче поміняти трошки своє направлення і починає йти в мобільний геймінг. Маєте Netflix? Просто на секундочку, в Netflix вже 4 ігрові студії. Ну, от це не одна, не дві, а 4. І от то є одна своя, а ще вони нещодавно купили Next Games і ігрові студії, які називались Night School Studio і Boss Fight Entertainment. Тепер в Netflix не тільки серіальчики, в них ще й 4 ігрові студії, якими вони будуть робити мобільні ігри по своїм фільмам. І насправді в них стоює отака дуже крута екосистема. Від собі виходить там Stranger Things, вони відкривають, от нещодавно я був в такому атракціоні Stranger Things, де все там вроді як Stranger Things. В них є мобільні ігри, в них є мерч. Коротше, тепер серіалом буде йти ще от такий от величезний кавалок речей, яким ви можете насолоджуватись. І в принципі в Netflix вже є приблизно 30 ігр, які скачали там, здається, 13 мільйонів разів. І вони стараються диверсифікувати ризики від того, що вони втрачають своїх підписників. Тепер в них буде, можливо, менше підписників, але люди ще будуть грати в їх ігри. Ну, ідея огонь. Четверта новина. НАСА в'їбала астероїду. Ну, насправді не астероїду, а супутника астероїда. Коротше, заміс якийсь. Десь там в космосі летав собі астероїд Дідімус. І навколо нього був супутник Діморфос. І от НАСА посиділи, подумали і вирішили, а що буде, якщо астероїд буде летіти в сторону Землі? Звичайно, до того часу виглядає, що Брюс Вілліс, ну, скоріш за все, вже літати не зможе. І вирішили зробити таку систему, яку назвали DART. Коротше, суть яка, якщо в нас буде летіти астероїд, який має знищити Землю, НАСА запускає йому назустріч супутник, який має в ньому розбитися, і перенаправити траєкторію астероїда, щоб він полетів десь нахер, а не в нашу Землю. І от, минулого листопада вони запустили супутник в сторону того нещасного Діморфоса.
Той субмутинг величиною, як вендінг-машина, знаєте, де шоколадки, чіпси купуєш. Коротше, от воно мало розбитися об цей діморфус і подивитися, наскільки зміниться траєкторія. Перший етап завершено. Дарт вальнув в той діморфус. Тепер треба чекати декілька тижнів для того, щоб подивитися, чи змінилась траєкторія, чи ні. Якщо траєкторія не змінилась, то нас, напевно, буде думати над чимось іншим. Я сподіваюся, вони зроблять зірку смерті, бо, ну, на Брюса Вілліса, як ми вже зрозуміли, надії не дуже. Суб'єктивні новини. Хоч ми вам і розказуємо про всякі новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не треба забувати, що в Україні йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу кохану землю. Та ви просто гляньте, нахуй! Просто, блядь, гляньте! Як цю неньку можна не любити? Як її можна не кохати всім серцем? Тому не можна зараз відпочивати, треба підтримувати волонтерів, допомагати ЗСУ та всіма силами підтримувати економіку нашої країни. І остання новина на сьогодні. Мета повідомили, що вони з свого фейсбученьки витерли дофіга фейкових сторінок, слід яких веде до Китаю, а також до Росії. Всього хорошого! Русские ідут! Домой! І якщо фейкові сторінки Китаю нас не дуже цікавить, то російські, звичайно, прям максимально. Ті засранці робили фейкові сторінки, які імітували закордонну пресу. Всякі там Дішпігелі, Євроньюз і так далі. І починали пости там матеріал, який критикує улюблених українчиків. Ви ж розумієте, для чого вони це роблять. Тому що українчики ще самостійно люблять зрада, піду всім покажу, і йшли на ці фейкові сторінки, рішарили цих херові пости. Ну, коротше, все як завжди. І от Фейсбук відчитався, що вони їх знайшли і знешкодили, за що, звичайно, їм дякую. Але от в мене є така просто невеличка думка. Ну, уявіть, що є Сполучені Штати Америки, і Фейсбук вроді як належить до Сполучених Штатів Америки. І уявіть, що Сполучені Штати Америки почнуть робити всякі фейкові сторінки для якихось там своїх страшних цілей. Ну, це мега держави, хрен знає, що від них чекати. Чи буде тоді Фейсбук видаляти ці фейкові сторінки? Чи буде так робити вигляд, що нічого такого не відбувається? Цікаво, як воно буде, але якщо чесно, я сподіваюся, ми того не побачимо. Ну, але фейкові сторінки русні стерли, за що їм дуже дякую. Суб'єктивні новини. На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, якщо не підписані, дзвіночок та і коментар, який залишить, мені буде дуже приємно. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.